Нам, мешканцям міста, найчастіше не до сантиментів. Однією рукою, притиснувши до себе сумку, іншою, зазвичай, ми тримаємо телефон, коли звично крокуємо вагон метро. Завдання одне – дістатись до потрібної станції. Далі кожен у своїх справах. Підземка для жителів столичного мегаполісу на кшталт Києва – всього лише вид громадського транспорту. Транспортна мережа, завдяки якій можна без заторів проїхати містом з кінця в кінець. Недорого та швидко. Скільки я себе пам'ятаю, тобто з середини 70-х років станції в метрополітені оголошувалися автоматично. Тобто не людина говорила в мікрофон, а крутили запис. Своїм дитячим розумом я цього тоді не міг збагнути. Я вважав, що всі ці оголошення робить людина, і намагався підгледіти, як же це робиться. Побачити машиніста, який, мабуть, бере в руки мікрофон і говорить в нього. Одного разу мені це таки вдалося. Мабуть, тоді з магнітофоном щось було не так, і машиніст змушений був оголошувати в мікрофон. Після цього я вже остаточно впевнився, що завжди саме так і відбувається. Я лише дивувався, чому голоси у всіх машиністів однакові, та ще й такі рівні, гарно поставлені. Робота у них така. Все чітко за розкладом. Особливий графік включає в себе і ночівлю у готелі. У спеціальному готелі для машиністів. Один з таких – у депо «Дарниця». Якщо, скажімо, напередодні пізній заїзд у депо, а рано вранці вже виїзд на лінію, у такому випадку не проспати на роботу допоможе будильниця. Будильниця машиністів. Саме така посада є у київському метро. Доброе утро, підйом. Да, піднімаюся. Перед кожним виїздом на лінію машиніст обов'язково проходить медогляд, і якщо тиск у нормі, загальний стан теж, значить пора приймати состав. Проходимо вагонами, оглядаємо сидіння, перевіряємо, чи лючки всі зачинені, чи нема реклам. Осматрюємо цілісність покриттів, відсутствие реклам. Оглядаємо автоматику, чи все справно. Автоматики, щоб автоматики були всі встановлені. І так обстежуємо кожен вагон. Якщо залишаються якісь речі, вони передаються черговим в спеціальні місця для зберігання загублених речей. Дії людей давно і успішно заміняє автоматика. Ось і у метро правлять бал технології. Розумні системи майже всемогутні. Вони вміють, наприклад, стежити за висадкою та посадкою пасажирів, набирати потрібну швидкість або гальмувати состави. А в кабіні у машиніста майже як у кабіні космічного корабля довкола монітори. Перевірка всіх систем перед виїздом з депо – обов'язкова процедура. Система АПС включена. Система АРС увімкнена, заряджається напірна гальмівна магістраль, починаємо перевіряти двері. Відчиняємо двері ліворуч, петля безпеки гасне. Отже, все добре. Петля безпеки гасне, значить, все в порядок. Получається, ми бачимо вагончики. Наприклад, ми бачимо вагончики, це двері відчинені, зачинені. Можемо зайти в меню кожного вагону, індивідуально поглянути. Ну, тобто ось. Тобто, от. Давлення, тормозні циліндри, напряження на контактному рельсі. Отже, ця система для того, якщо раптом з якоїсь причини не контролюється рух поїзда і всі рейкові ланцюги, рейки розбиті на рейкові ланцюги. Всі рельсові цепи, вони... І тому у такому випадку, ось, попереду стоїть состав. Ми наближаємося, і ми вже повинні їхати із швидкістю 40 км на годину. Система спрацьовує, якщо машиніст не зробить підтвердження, тобто гальмування, до гранично допустимої швидкості. Тоді система зупинить состав. Але в київському метрополітені поки що не планують виводити на лінії безпілотні состави. Тому наш командир – це машиніст. А форма так, вона зобов'язує. І що головне, тут пряма залежність від часу.
Адже секунди складаються в хвилини, хвилини – в години, а години – це вже зміна. Тут і починається зона підвищеної відповідальності. Спочатку так, було трохи важко. Першу боявся чого? Випадку. Тому що зупинишся на лінії, то зупиняєш, виходить, всю лінію. Це найбільше. Потім вже, звичайно, з часом набуваєш досвіду, впевненість з'являється. І на лінії вже почуваєшся, як риба у воді. Спокійно працюєш. Обкатка вас поняв, ДН1 далі по розрішаючому показанню. Дмитро Сягровський водить состави червоною гілкою метро. Вона в столичній підземці перша та й найзавантаженіша. Тут найбільша інтенсивність руху поїздів у години пік. Ми, виходить, сполучаємо два береги. Та завантаження в нас насамперед інтервал, мінімальний інтервал – хвилина 30. Мінімальний інтервал – мінута 30. Це той мінімальний інтервал, з яким ми можемо слідувати. Загрузка, да, очень большая. Завантаження, так, дуже велике. А взагалі, виходить, початок. Червона лінія – це початок метрополітену. Тут все зароджувалося. Тут все якби зарождалось. Ще одна особливість червоної лінії у відкритій наземній ділянці. Вона пролягла від станції Дніпро через міст метро до кінцевої станції Лісова. А відкривали її у декілька етапів. У 1965 році, коли лінія метро перетнула Дніпро, поїзди ходили до станції Дарниця. За 3 роки, у 1968-му, її продовжили до Чернігівської, на той час Комсомольської. Та лише через 11 років, у 1979 році, була відкрита станція Лісова, колишня Піонерська. Потрібно розуміти, що лівий берег забудовувався не так, щоб рівномірно. Раз – і забудували там все багатоповерхівками. Звичайно ж, ні. Тобто, якісь частини, як це раніше було, забудовували ближче до підприємств, які створювалися. Зокрема, це соцмісто або так зване аварійне селище. А якісь починали вже забудовуватися згодом. І, зокрема, після відкриття метро, дійсно, тут, біля Лівобережної, тобто тут зараз Микільська Слобідка. І велика кількість нових, вже сучасних, будинків. Тут ще був десь приватний сектор, десь дійсно можна було побачити, як кози пасуться на тлі поїздів метро. Є такі фотографії. Лівобережна. Проєктна назва – Микільська Слобідка. Це перша станція від центру на лівому березі Дніпра, не рахуючи острівного гідропарку. Вона розташована вздовж Броварського проспекту. Була відкрита 6 листопада 1965 року. Поруч розташовані одноіменна станція міської електрички, Київський академічний театр драми та комедії на лівому березі та міжнародний виставковий центр. Станція обслуговує мешканців кількох лівобережних житлових масивів, а також пасажирів, що прибувають наземним транспортом з інших районів столиці і передмість Києва. Я приїхала у 68-му році і жила у Києві. На Лівобережній виходила і їхала на Червоний хутір, але це було щось страшне. Сісти в метро неможливо, було гудзики відривали. Нас туди заштовхували всіх. Зараз зовсім інша справа, я вважаю. А тоді було щось страшне. Коли я приїхала до Києва, я навіть хотіла виїхати, тому що це метро, я не розуміла, як можна їздити на ньому вранці. Під рейками метро жвавий рух транспорту. Поїзди зупиняються прямо над автодорогою. Обидва виходи зі станції влаштовано через підземні переходи, які розташовані під насипом. Пізніше до них прибудували наземні вестибюлі, аби підвищити пропускну здатність активної станції. Касові зали розташовуються внизу. До платформи ведуть сходові марші. А для людей з обмеженими фізичними можливостями передбачені спеціальні підйомники. А головна особливість Лівобережної – її розташування на естакаді. Таке проєктне рішення було виправданим природним рельєфом місцевості та конструктивною необхідністю.
Тобто тут простіше метро було зробити поверху і перетнути таким чином перпендикулярну вулицю. Наприклад, те місце, де ми зараз, воно досить близько до річки. І тому тут є поняття в проєктуванні, як рівень потенційно затоплюваної території – відмітки. І нижче за цю відмітку, зокрема, там дуже важливо, дороги, у тому числі і метрополітен, проєктувати не можна. Крім того, лінія метро далі, наприклад, перетинає залізницю. Простіше це так само зробити таким же чином, за допомогою шляхопроводу. Тому опускати, скажімо, тут, аби потім стрімко піднімати вгору, теж не було змісту. Відкрита ділянка столичної підземки особливо подобається туристам. Та і самі кияни в будь-яку погоду із задоволенням розглядають із вікон вагону панораму улюбленого міста. Ось неквапом несе свої води величний Дніпро. А ось як гриби після дощу зростають нові мікрорайони-мурашники, змінюючи звичні місця. Райони на лівому березі Дніпра по-справжньому стали Києвом приблизно півстоліття тому. Активна забудова почалася лише з появою метро після 65-го року. Але й до цього тут вирувало життя. Близькість до столиці, у пішій доступності річка, приголомшливі панорами правого берега. Земля в цих краях завжди цінувалася. Микільська Слобідка, наприклад, ще з кінця 19 століття славилася своїми пляжами. Сюди, на лівий берег Дніпра, як у заміську резиденцію, любили приїжджати городяни на літній відпочинок. По обидва боки від метро там раніше були села. Зараз їх немає вже давно, а в кожному дворі, я ще раніше, коли їздив, спостерігав, човни стояли. Я ще міркував, для чого човни? Взагалі до Дніпра досить далеко. Відносно далеко. І лише тоді, в 79-му році, я збагнув, для чого людям човни. А тому що врятуватися можна було лише на них. Реально затоплено там, на рівні вікон. На рівні окошок. Сьогодні колишні лівобережні Слобідки не впізнати. Проблему підтоплень вирішують гідронамивом піску, і житлові висотки щільно підбираються до самої річки. Земля тут, як і раніше, в ціні, адже метро надійно зв'язало обидва береги Дніпра. Пасажиропотік на червоній лінії столичної підземки лише впевнено зростає. Тому завантаження станції лівобережної ділянки стабільно високе. Приходиш із зміни додому. Здавалося б, ось навіть буває ось. Ідеш в ніч. Наступного дня з ночі о 9-й годині звільнився. Тебе цілий день попереду. Наплануєш плани барбаросівські, а зміну закінчив – все. Розумієш, треба відпочити. Втомлюєшся. Фізично не працював, а емоційно виснажений. Тобто треба прийти, розслабитися, відпочити. Головне – відпочинок, звичайно. У цій роботі потрібно відпочивати, себе підтримувати у формі постійно. Нащадки мешканців прибережних Слобідок давно переселилися до багатоповерхівок. З моменту відкриття у столиці України метрополітену встигли утворитися цілі династії машиністів. І лише пасажири у загальній своїй масі не помінялися. Хтось розсіяним поглядом ковзає по обличчях у вагоні, хтось розмовляє, читає або дрімає. І є ті, хто уважно слухає всі оголошення диктора і терпляче чекає свою станцію. Обережно двері зачиняються. Наступна станція –